Вибух біля будівлі Запорізької облдержадміністрації. Сталося це вночі. На місце пригоди одразу прибули піротехніки, криміналісти і кінологи. Правоохоронці розказали, що вибухівку заклали біля фундаменту адміністрації. Справу порушили за статтею «Злісне хуліганство». За попереднім висновком, стався вибух саморобного вибухового пристрою, який складався з азбестової труби та ємності з бездимним мисливським порохом та речовиною метальної дії. Внаслідок вибуху пошкоджено скло вхідних дверей, будівля ЗОДА не пошкоджена, постраждалих немає.